Уже рік з коронавірусом. 11 березня 2020-го Всесвітня організація охорони здоров'я назвала поширення нової інфекції пандемією. За цей час людство навчилося жити в новій реальності. З чого все починалося? Хронологія боротьби з недугою від Ірини Іванової. Вільні польоти за кордон, єднання на трибунах стадіонів, відкриті обличчя та обійми – усе це тепер здається далеким ностальгічним минулим. Уже рік, як людство живе з викликом планетарного масштабу – SARS-CoV-2. На початку минулого року, коли інфекція вирувала в Китаї, здавалося, що це тимчасовий спалах, як це раніше було зі свинячим грипом чи еболою. Але вже 11 березня очільник ВООЗ прояснив ситуацію. Ми глибоко занепокоєні стрімкими темпами поширення вірусу і вважаємо, що нинішню ситуацію з COVID-19 можна охарактеризувати як пандемію. Нову інфекцію стали називати просто коронавірусом, хоча це загальна назва сімейства вірусів, яка має аж 43 види. Спровокована ним хвороба дістала назву COVID-19. Пандемія поглинала країну за країною. У Європі першою удар на себе взяла Італія, де хвороба фактично вклала на лопатки медичну систему. Бракувало медиків, масок і апаратів штучної вентиляції легень. Як з'ясувалося, страшний не сам вірус, а ускладнення, які він спричиняє. І найбільшу загрозу становить для літніх людей. Людство познайомилося з терміном локдаун, коли без крайньої потреби заборонено виходити з дому, а всі громадські заклади закриті. Уряди припиняли авіасполучення і виділяли кошти на підтримку економіки. Фармацевтичні компанії нарощували потужності в пошуках ліків та вакцини. Першими геном вірусу повністю розшифрували китайські дослідники і зробили його доступним для всіх. На сьогодні є понад 10 готових препаратів для вакцинації, ще кілька десятків – на стадії клінічних випробувань. Глобальні медінституції створили фонд COVAX для надання сироватки найбіднішим країнам. Але значно швидше множаться мутації вірусу, який досі еволюціонує. Ми виявили багато нових штамів вірусу. Він прогресує і згодом змінюється. Одна з мутацій стрімко шириться у Великій Британії. Щодо появи коронавірусу та процесу імунізації, існують численні теорії змови. Фахівці ВООЗ досі не можуть встановити, хто був нульовим пацієнтом, тобто з кого почалася епідемія, як саме виник цей вірус. У січні делегація їздила до Китаю, проте відповідей не знайшла. Зокрема, й через закритість китайської влади. На сьогодні у світі зареєстровано понад 118 мільйонів випадків інфікування. Від ускладнень померли більше як 2 мільйони 600 тисяч людей. Дослідники й далі вивчають природу вірусу. Медики – його вплив на людину. А економісти підраховують колосальні збитки від пандемії. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер».